Перші вантажівки російської гуманітарки заїдуть на територію України уже сьогодні. Принаймні, повинні це зробити. Так повідомили в Міжнародному комітеті Червоного Хреста. Вчора українські прикордонники та митники розпочали перевірку у сервісній зоні пункту пропуску Донецьк Ростовської області. Перші 4 вантажівки вже пройшли перевірку. Надвечір на лінію контролю підійшли ще 4 КАМАЗи з гуманітарною допомогою від Російської Федерації. Загалом, поблизу прикордонного пункту Донецьку Ростовської області вже кілька діб стоять близько 70 вантажівок з гуманітаркою. Червоний Хрест запевняє, що вантаж поїде у Луганськ на російських машинах, у яких сидітиме по одному російському.